На даному уроці ми розглянемо, коли ж складні слова пишуться разом, а коли через дефіс. Складні слова пишуться разом. Перше правило. Складноскорочені слова і похідні від них. Наприклад, Мінпромполітики все разом. Райвно. Агропромбіржа. Нацбанк, Міносвіти, міськрада облвиконком, профспілка, соцстрах, проспілковий, похідні від цих слів, так, соцстрахівський. Друге правило. Разом пишуться складні слова з першою частиною: авіа, авто, агро, біо, вело, водо, газо, геліо, гео, гідро, екзо, екстра, електро, зо, ізо, квазі, кіно, космо, лже, макро, мега, мезо, мета, Метео, мікро, мілі, моно, мото, псевдо, радіо, соціо, стерео, супер, теле, термо, турбо, фоно, фото. Наприклад, авіашоу, водоканал, велоатракціон, лжепророк, метеозведення, мезорельєф, супердержава, гідрометцентр, гідродинаміка, кіномистецтво, кінобар і так далі. Ще одне правило. Складні слова, першою частиною яких є кількісний числівник, коли він не позначається цифрою, пишуться разом. Наприклад, 13-відсотковий. Все одне слово, ніяких дефісів. Двозначний, п'ятибальний, двобічний, 70-річчя, трикутник, 3%, 3% 4-місячний. Складні слова пишуться через дефіс. Перше правило. Якщо є повторення того самого слова з метою підсилення його основного значення, наприклад, тихо-тихо, білий-білий, читав-читав, ча-ча-ча і так далі. Якщо є поєднання синонімічних, антонімічних, близьких за значенням, що передають єдине поняття, спільнокореневих слів, але з різними закінченнями, префіксами і суфіксами, наприклад. З роду віку, більш-менш, батько мати, великий превеликий, давним-давно, з давніх давен, з діда-прадіда, мало помалу, по вік віки. Радий радісінький, сила силенна, тихий тихесенький. Але запам'ятайте, два однакових іменники, з яких один має форму називного відмінка, а другий орудного, пишуться окремо. Так само і займенники сама самотою. Ось приклад іменників: кінець кінцем. Перший іменник у називному відмінку, другий ким чим кінцем у орудному. Значить, окремо пишемо: чин-чином, так само, честь честю одним одна рік роком. Так? Якщо один у називному, другий у орудному, значить, буде без дефіса. Далі, якщо є поєднання слів, що означають приблизність, тоді є дефіс не сьогодні, завтра. 6-7, день, другий година 2, 3, 4 і так далі. Запам'ятайте, між цифрами, що позначають приблизність або числові межі, ставиться не дефіс, а тире. Наприклад, учні 9-11 класів. Так, Між 9-11 має бути не дефіс, а тире. 3-4 дні. Цифри, так, у нас тут є. Далі 3, 4 четвер... рівня акредитації. Так? Якщо цифри, значить між ними буде не дефіс, а ТР, 1, 3 ступенів. Так, далі. Так, у вигуках та звуконаслідувальних словах в нас часто є дефіси. Ого-го, тік-так, ха-ха і так далі. Далі звуки, що вимовляються протяжно у словах, так пишуться через дефіс. Наприклад, діду іще трошечки ніяк не можу розплющити обважнілі повіки, а в цей час навколо мене тріскається, і наче криго розповзається, мій добрий сон. Отут діду іще трошечки, бачимо протяжні звуки, пишемо через дефіс, щоб показати цю протяжність якось ем, на письмі, так? Далі через дефіс літерні абревіатури, найменування з належними до них цифрами, терміни, до складу яких входять літери алфавіту. Наприклад, ВАЗ-2101. Тут дефіс після літер. ІЛ-86, 6Б клас, П-подібний, Т-подібний і так далі. Далі через дефіс, літерні скорочення складних слів, які пишуться разом чи через дефіс. Незважаючи на те, що як слово пишеться, так, а літерне скорочення пишеться через дефіс. Так, наприклад, СД, так, у нас бачите, ви у табличці. Соціал-демократ. так, Слово соціал-демократ пишеться через дефіс. І у скороченні дефіс. А от слово старослов'янське пишеться разом, але у скороченні ми все одно пишемо дефіс. Так. І після кожного скорочення є крапки в нас. Але скорочення утворення від словосполук пишемо окремо. Так, якщо Словосполучення, наприклад, сільське господарство, так, ми пишемо СГ без дефісу. А от зверніть увагу, сільськогосподарський в нас є прикметник такий, так, він пишеться разом, без дефісів. І тоді вже у сполуці ми пишемо теж дефіс. Отже, якщо від словосполучення, то тоді пишемо без дефісу. Так? А якщо е, утворено це скорочення у нас від слова, яке пишеться разом або через дефіс, тоді є дефіс обов'язково.